Тільки вперед! Українські військові продовжують гнати в шию окупантів в Курській області. Операція набирає обертів, є певні просування. Крім того, наша авіація знищила багато мостів через річку Сейм, що відрізала Глушковський район, який росіянам тепер важко контролювати. Про останні подробиці наступу розповідаємо у цьому випуску каналу «Січас». Підписуйтесь і нумо до новин. Наші збройні сили ще більше просунулися за суджею. Про таке звітує Інститут вивчення війни, опираючись на геолокаційні кадри. Крім того, українцям вдалося знищити два мости у Глушково і у Званому на південний схід від Коренева. Згідно даних Deep State, сили оборони України зайняли Борки, це можна помітити на карті. У повітряних силах показали, як українські військові б'ють по ворожих опорних пунктах та скупченню техніки на Курському напрямку. Також наші воїни завдають ударів по логістичних центрах і шляхах постачання противника. Відео оприлюднив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук. На кадрах удар по мосту. Видно, що після влучання одна з секцій переправи впала у воду. Тим часом росіяни заявили, що українські війська нібито знищили міст через річку Сейм у Курській області. За їхніми словами, частина Глушковського району відрізана від решти території, яку контролюють війська РФ. Деякі ресурси стверджують, що по мосту, мовляв, ударили ракетами «Хаймерс», а місцеві жителі кажуть, що ЗСУ начебто б'ють ще й по мосту в селі Зване. От чотири ракети, сюди вже було. От п'ята ракета, машина попадання. Як зазначають телеграм-канали, частина Глушковського району Курщини нині нібито відрізана від решти території регіону, яку контролюють російські війська. Йдеться про Тьоткіно, Попово-Лежачі, Волфіно і ще близько 27 населених пунктів. Евакуювати цивільних росіян на територію, яку контролюють росіяни, тепер можна лише водою, пише пропагандистський ресурс «Маш». Слова захоплення українцями лунають з Європи. Екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон у захваті від операції ЗСУ в Курській області та закликав нинішній уряд Великої Британії і США дозволити Україні удари далекобійною зброєю, натякаючи на шторм Шедоу по російських авіабазах. Далі цитую. Ми недооцінювали їхню сміливість, їхню готовність робити те, що люди вважали неможливим. Тож, заради Бога, можна нам нарешті припинити молоти язиками, відкинути безглузду путінофобію і дати українцям інструменти, які ми вже надали, наголосив Джонсон. Тривожно на Курщині й досі. За цю ніч та ранок в області 7 разів оголошували ракетну небезпеку, кожна з яких тривала орієнтовно 20 хвилин, повідомили Росмедіа. Про захоплення Курської АЕС поки не йдеться. Перший заступник голови Комітету спек Верховної Ради Олексій Кучеренко заявив, що Україна не планує захоплення атомного об'єкта у російському Курчатові. При цьому він не виключив, що може щось статися з лініями електропередач і підстанціями навколо станції. Варто зацитувати його. Про Курську станцію забули. Ми не ядерні терористи. Кардинально забули й усі. Вона має працювати, але якщо там щось станеться із ЛЕПами і з трансформаторами навколо цієї станції, буває таке, буває. Така природа є і була. І якщо в найближчій області вони перестануть споживати електроенергію, то буває таке. Нехай вони на собі відчують, заявив він. Видання Washington Post повідомляє, що українські в'язниці переповнені військовополоненими. На північному сході України десятки російських солдатів, деякі поранені, більшість з них дуже молоді. Американські журналісти припускають, що це недосвідчені бійці, які потрапили в полон в Україні, а російські солдати захоплені після несподіваного вторгнення українських військ до Росії минулого тижня. Багато з них – солдати-строковики, які не повинні були брати участь у боях. Захоплення такої кількості непідготовлених молодих людей є серйозною проблемою для Кремля, бо постає суспільно чутливе питання загальної мобілізації. Це також є для України тестом на поводження з такою великою кількістю російських військовополонених, які можуть розглядатися як особливо цінний козир у майбутніх переговорах чи обмінах. Крім того, Вашингтон-Пост стверджує, що наступ України на Курщині зірвав таємні перемовини з Росією про часткове припинення вогню. Нібито цього місяця Україна та Росія мали відправити делегації до Дохи для переговорів щодо укладення історичної угоди, яка б припинила удари по енергетиці
та енергетичній інфраструктурі з обох сторін, пишуть журналісти. У статті йдеться, що непрямі переговори, в яких катарці виступали в ролі посередників і зустрічалися окремо з українською і російською делегаціями, були зірвані через несподіване вторгнення України в Західну Курську область Росії минулого тижня. Про таку можливу угоду і запланований саміт раніше ніде не повідомлялося. На додав, що росіяни хочуть підтримки. Російські пропагандисти ниють, що дружні до РФ країни не засудили дії ЗСУ в Курській області. Єдині, хто відразу вставив свої 5 копійок, це були сірційці, які звинуватили у всьому злісний Захід. Відреагував також Китай, хоч запізніло і то стримано. Країни ОДКБ також не засудили. Тим часом американські медіа потрапили на захоплений ЗСУ прикордонний перехід в Суджі. Журналіст телеканалу CNN Нік Волш не став перетинати кордон. Він показав руйнування, а також автомобілі, що вільно проїжджають через нього, і військову техніку. Медійник також поспілкувався з одним із українських військових, коментуючи наступ у Курській області. Солдат розповів, що не чекав такого. Фінальний результат боїв у Курській області нікому не відомий, зазначив він. А яких результатів операції на Курщині очікуєте ви, дорогі наші глядачі? Напишіть про це у коментарях. Будьте активними, ставте вподобайку і підписуйтесь, аби не пропустити важливих новин. Ще побачимось! Це ніби дежавю. Ще одна колона росіян у Курській області спалена дощенту. Росіяни перекидають на прикордоння тисячі солдатів. А Генштаб ЗСУ показав кадри перших годин збройної операції. Про це і не тільки у свіжому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться, і ми починаємо. У російській Курській області розбито ще одну велику колону Збройних сил Російської Федерації. Бавовна наздогнала ворожих вояків під Кореневим. Про це пишуть у п'ятницю 16 серпня «Зет-пабліки». Це ж підтверджують і так звані воєнкори. Зокрема, Романов у своєму телеграм лайкою покриває, очевидно, російське командування, яке, цитую, «так і не відучилося водити колони». Ще один путініст пише, цитую, «під Коренево сталося рівно те ж, що й під Рильськом. Нема на війні гірша біди, ніж ідіоти-командири. Ворог помилок не прощає». Кінець цитати. Нагадаю, рівно тиждень тому ударом, як стверджують пропагандисти «Хаймарс», була накрита колона біля Рильська Курської області. У металобрухт перетворили 19 одиниць техніки, переважно «Урали» та «Камази», які перевозили особовий склад. Після другого масштабного фіаско противника, за інформацією українського журналіста Дениса Казанського, відомо про багатьох загиблих. Та й серед росіян у мережі вже багато коментарів, мовляв, історія повторюється, а помилки нічому не вчать. Курська операція триває вже 11-й день. За даними CNN, окупанти перекинули з фронту вже кілька тисяч солдатів на своє прикордоння. Про це повідомили двоє американських військових високопосадовців. Однак на Курщину вони переміщають непідготовлених бійців. Переміщення російських військ із України не означає, що Путін відмовився від операцій у північно-східній частині України або на півдні, зазначає речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Крім того, кількома днями раніше у Sky News зафіксували, що російські окупанти направили велику кількість бойових літаків до аеропорту Курськ, який знаходиться за кілька кілометрів від обласного центру. Супутникові знімки, зроблені 14 серпня, показують 14 вертольотів, припаркованих по всій довжині аеропорту. Також видно 4 винищувачі. Втім, Штати все одно не погоджуються дати дозвіл ЗСУ використовувати ракети «Атакамс» для ударів по Курській області. Причина не в можливій ескалації, а в обмеженому запасі далекобійних ракет, які США воліють направити на удари по Криму. Йдеться у матеріалі того ж CNN. Разом з тим, зелене світло дала Канада. CBS News повіщає про те, що Україна отримала дозвіл використовувати канадську зброю на території РФ. Далі цитуватиму заяву речниці Міністерства оборони країни Андре Ан Пулен. Українці найкраще знають, як захищати свою батьківщину, і ми прагнемо підтримувати їхню спроможність. Канада не має жодних географічних обмежень щодо використання військового обладнання, яке ми передаємо Україні. Кінець цитати. Тим часом у Генштабі ЗСУ показали унікальні кадри перших годин наступальної операції у Курській області. День, який увійде в історію російсько-української війни. Ретельна підготовка, планування, раптовість – бойовий дух та інформаційна тиша стали визначальними на початковому етапі операції. Тепер усе залежить від стійкості українського солдата всіх родів військ, задіяних в операції. Такий підпис залишено під відео.
Напередодні головком Сирський зазначив, що українські війська в Курській області просунулися на 35 кілометрів глиб і зайняли 1150 квадратних кілометрів території Росії. Вже сьогодні, 15 серпня, українські телеграм-канали повідомляють, що село Борки на Курщині перейшло під контроль ЗСУ. Бійці опублікували відповідне фото біля Почти Росії. Тому ми чекаємо на офіційну інформацію і продовжуємо відслідковувати темпи просування Збройних сил. Аби не пропускати оновлень, раджу підписатися на канал «Сейчас» і натиснути на дзвіночок.